Навколо ММКП «Мукачів» водоканалу останнім часом точиться чимало обговорень. Наша студія неодноразово висвітлювала скарги людей на підприємство, різні аварії на об'єктах, поломки та усунення цих надзвичайних ситуацій. Ось кілька прикладів буквально за минулий місяць. У будинку жительки вулиці Сільвая майже протягом тижня із крана текла брудна вода. Я включила воду і дивлю, хотіла помити, ну, повбирати одну, другу, дивлюся, вода пішла чорна. Вода до такої степені пішла чорна, що я не знала, чи то, що то таке, чи мазута, чи що. Коротше, всю цілий день вода йшла така, не можна ні скупатися, не говорячи, що їсти, зварити, посуду мити, стирати. Я воду вилавлювала, щоб могла хоча б чорне білье постирати. А буквально за кілька тижнів до цього до нас звернулися жити чи Надієва, однак тут уже зовсім інша ситуація. Загроза потрапляння стічних вод у водогін. А від цього може постраждати і частина самого Мукачева. Тоді у водоканалі нашим журналістам пояснили причину проблеми, що виникла. Те саме, у мене скважини це топить. Я тут бігаю, я безпокоюсь. Нечистоти можуть попасти в цю свердловину. Ми це все устраняємо. Ну от зараз результат показав на лицо, що це не КНСки виноват. Ну КНСки теж свою роду виноваті там, тому що це от лінія від КНСки до міста. Это вся труба забита, каналізація, вона вся в дирках, там постоянно відбуваються утечки. Ну, ми це устраняємо. Ми вирішили запитати у керівництва Мукачеводоканалу, у якому стані зараз водопровідні мережі та техніка. І як вдалося освоїти ті мільйони, які щороку виділяє міська рада на розвиток цього підприємства. Суму 32 мільйони 800 тисяч. З них було виділено 18 тисяч 800 на дотацію по енергоносіям, тобто на виплату за енергоносії 15 мільйонів 252 тисячі і також 3,5 мільйона на податки. На розвиток підприємства ж виділили більше ніж 3 мільйони. 200 тисяч цієї суми було потрачено на закупку глибинних насосів. Було проведено капітальний ремонт водоспускної споруди та водозахисної дамби водозабору Кольчину в сумі 808 тисяч. Також були запроєктовані роботи по будівництву каналізаційно-насосної станції по вулиці Олени Мондич на суму 150 тисяч. Значить, проведена реконструкція насосної станції другого підйому водозабора окружна. Закуплено було два хлоратора на водозабор Мєчнікова. У Мукачеводоканалі зізнаються, і справді останнім часом є чимало викликів на об'єкти, де відбуваються аварії, ламається техніка. Зі скаргами до керівництва приходять і люди. Мережа водопостачання побудована ще в 40-х роках, в 50-х, 60-х. Тобто є в нас труби, які попадаються, яким по 70 років. Тобто протяжність всіх мереж в місті Мукачев 227 кілометрів. І це в основному є мережі сталь, чувун, тобто кераміка, то каналізаційні мережі в більшості випадків. Тобто вони вже фактично морально застарілі. Бувають прориви, аварійні відключення від водопостачання в зв'язку з тим, що потрібно буде, ну, їх устраняти. Стосовно ж якості води, більшість жителів не задоволені нею. Однак є і такі, хто вільно споживає воду із крану. А за якість я не знав, бо як печену воду п'ю. Я думаю, нормально. А ви споживаєте воду із крану? Так, лише через фільтр. Дуже рідко, в основному бутильовано. І ми теж не знаємо якість цієї бутильованої води, бо там немає теж ні сертифікату, нічого. Ну, я думаю, якісне. Загалом на балансі підприємства є 9 водозаборів, а вода подається жителям міста із 84 свердловин. Керівництво Мукачеводоканалу показало нам роботу водозабору Ключарки, що знаходиться на базі села Павшино. Звідти вода надходить жителям району Паланок. Наразі там проходять ремонтні роботи. Прокопали 200 метрів траншею і встановили 110-ку трубу діаметром 110. Це нам дасть можливість збільшити водопостачання. Тобто одна скважина дає 70 метрів кубічних, друга скважина теж буде давати приблизно таку кількість води.
Наталія Келеман каже, у планах на 2017 рік ввести цілодобове водопостачання для усіх жителів міста. Основна задача 2017 року – все-таки забезпечити місто Мукачево цілодобовим водопостачанням. Міський бюджет на фінансування програми підтримки ММКП «Мукачеводоканал» 2016 року виділив 23 мільйони 457 тисяч гривень. Цього ж року це 50 мільйонів 306 тисяч, що на 20 мільйонів більше. І тут постає питання про раціональне використання цих коштів. Я думаю, що раціонально би керівництво водоканалу звернутися до міської ради з якимись перспективним планом, обрахувати суму, яка могла би забезпечити вихід із цієї важкої фінансово-економічної ситуації, яка склалася на сьогоднішній день у них, обговорити це на сесії, затвердити з поетапним виконанням затвердити цей план і виконувати. З кожним роком міський бюджет збільшує фінансування підтримки Мукачевського водоканалу. І варто сподіватися, що усі ці мільйони, окрім погашення боргів і податків, і надалі йтимуть на удосконалення та модернізацію водопровідних мереж. Однак варто відзначити і те, що проблема не тільки у несправній техніці чи застарілих трубах, а й у самих жителях міста, котрі, до прикладу, лише із каналізаційних стоків зробили смітники, викидаючи туди увесь непотріб. Тож залишається одна надія – на раціональне використання коштів Мукачевводоканалом представниками влади міста, які і є розпорядниками грошей людей.